У неділю, 24 листопада, близько 4 ранку у Слов'янську на вулиці Батюка сталася жахлива дорожньо-транспортна пригода. За даними Слов'янського відділу поліції, водій автомобіля Volkswagen не дотримався безпечної дистанції та врізався у мікроавтобус «Опель», який їхав попереду. Не надавши допомоги постраждалим, порушник втік. 45-річний пасажир мінівену загинув на місці. Водій «Опеля» та ще три пасажири, серед яких жінка, були госпіталізовані з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості. Все в середній степені тяжкості состояния. Два чоловіка з компресійними переломами позвоночника. У всіх закрита черепно-мозгова травма. У одного чоловіка множественні переломи ребер. Також є перелом надколенника. В дальнейшем буде оперативне лечение произведено після стабілізації общего состояния. На даний момент троє пацієнтів госпіталізовані, один пацієнт відмовився від госпіталізації. Тех пациентов, которые госпитализированы, у них состояние на данный момент средней степени тяжести, жизни ничего не угрожает, они стабильны. Сейчас проходят дообследование, ну и лечение плановое. В мікроавтобусі знаходились працівники місцевого автотранспортного підприємства. Всі вони прямували до місця роботи. Водій мінівена Артем пригадує, все відбулося настільки раптово, що він не встиг нічого зрозуміти. Ми їхали на роботу з ребятами і жінкою. На роботу на автобусі їхали на роботу. Я їх підібрав на лісну і просто катились вниз. І напроти ЗАГСу просто все как бы произошло. Резко, і как бы ніхто нічого не зрозумів. То вже потім, коли ми поняли, вже коли все це очнулися в машині. І все. У джипі двері були відкриті. Нікого не було. Поліцейські вже встановили винуватця події. Ним виявився 23-річний житель Слов'янська. За попередніми даними, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Наразі він затриманий. Відкрито кримінальне провадження за другою частиною статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортним засобом.